Попрощатися з артистом прийшли близькі, друзі, студенти та колеги по цеху. Серед них – заслужений артист України Степан Бортнічук. Пішов з життя відомий актор Хмельницького театру, історія українського театру, ім'я якого занесено в енциклопедії сучасної України. Прекрасний актор, неповторний в своєму роді комедійний актор. Серце болить, як відходять ці найкращі. Як жити? Це відеофрагмент трагікомедії «Євангеліє від Івана». Микола Нелюба виконує одну із головних ролей – роль Івана. Саме за неї заслужений артист України отримав звання лауреата за кращу чоловічу роль, розповідає Степан Бортнічук. Мені здається, найтакою яскравішою роботою Миколи Йосиповича була вистава і роль його «Євангеліє від Івана», де він грав за одну з головних ролей. Це, напевно, було те, що жило в ньому. Розумієте, ця, не побоюсь цього слова сказати, ця Україна на той час, тому що це вже було за час перебудови, коли вистава йшла. Олег Чумаченко пам'ятає Миколу Нелюбу ще з часів, коли той прийшов працювати до Хмельницького театру, тоді Петровського, а нині Старицького. Разом пропрацювали 35 років. Він чудово грав. Я пам'ятаю, коли він грав в «Неосвяченому коханні», така вистава була, «Обчиха». Грав комедійні ролі, в «Сорочинському ярмарку» грав дяка. Але в нього це була наповненість акторська, коли помітно було, що це не ремісник, котрий знає, як рухатись і що робити, а це актор з наповненим акторським талантом. Який Микола Нелюба був педагогом, пригадує його учениця, артистка театру імені Михайла Старицького Марія Шпун. Він викладав нас сценічну мову та майстерність актора. Ми навчились поводитись на сцені. Він був і вимогливий, деколи строгий, деколи він міг з нами пошуткувати. Він, ну, був людина свято, мені здається. І колись давно він навіть хотів, щоб я ще з третього курсу вже в театрі займалась, там грала якісь ролі невеликі, але так склалося, що я пішла вчитись ще далі. Але все одно прийшла до театру так, як він хотів. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.